до речі, нам вчора було 8 років. Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Аня. І сьогодні я вам розповім, де знайти у Львові найпухкіший пампух, найніжніший круасан та найспокусливіший синабон. Зараз ми знаходимось на вулиці Шевченка і завітаємо в кав'ярню-пекарню Happy Bakery. Сьогодні скуштуємо синабон, і перш ніж його їсти, я вам трошки розкажу, що це взагалі собою представляє. Тут у нас здобне тісто, яке вимочували в коричному сиропі, потім обваляли це все в кориці з цукром. Зверху у нас крем з крем-сиру. Крем-чіз, крем-сир, крем-чіз. Менше лірик і будемо їсти. Як бачите, кориці тут дуже багато. До синабону взяли скуштувати фільтр на митому Китаї. До речі, я не знаю, де ще ви зможете скуштувати фільтр на митому Китаї, тому завітайте обов'язково, скуштуйте. Це дуже смачно і це дуже цікавий досвід. Так, ну що, починаємо скуштувати всередину. Ну, що я можу сказати про синабон? Дуже багато кориці. Він прям синабон, смачний, ароматний. І він, знаєте, він і правда дуже соковитий, він всередині вологий, він дуже м'якенький, він смачний. Приходьте їсти синабони, тому що, ну, я багато синабонів скуштувала у Львові і дуже важко знайти, знаєте, синабони, в яких в тісті немає смаку дріжджів або в яких достатньо крему. Дуже багато синабонів, в яких за кремом тісто не відчувається. А оцей саме от той баланс, у мене якийсь пунктик на балансі, але це от саме той баланс в інгредієнтах, який має бути в справжньому синабончику. До речі, я була дуже приємно вражена, адже мені сказали, що до кожної склянки фільтру подаруночок дають хлібчик з маслом. Ви десь таки бачили? Хлібчик з маслом подають до фільтру безкоштовно. Я розпитала про хлібчик, і як виявилось, це живий хліб на заквасці. Я не знаю, як у вас, але у мене мама обожнює просто пекти вдома хлібчик. І я можу тільки подякувати Happy Bakery за те, що вони мені нагадали смак маминого хлібчика. Насправді дуже смачно, це дійсно як, ну, домашній хліб. А у нас хліб – це символ взагалі родини, благополуччя. І це дуже приємно, що пригощають неймовірно смачне солодке масло, посипане крупною сіллю. Разом з фільтром це поєднання таке прям, ну, дуже цікаве, дуже смачне. І, ну, приходьте, куштуйте, я вам серйозно кажу, просто, ну, відриваю це душевне сімейне місце від серденька. У нас для вас ще один бонус. Для тих, хто не знав, я фанат крафінів. І дивіться, що я знайшла. Крафін з вишнею. Для тих, хто не знає, що таке крафін, то крафін – це, можна сказати, гібрид круасану та мафіну. Спочатку ми планували скуштувати круасан, признаюсь чесно. Але я побачила крафін і вирішила його спробувати і розказати вам, як він. Тому що це випічка, яку не так часто зустрінеш у Львові. Май гуднес, скільки там крему, там ще всередині крем-сир. Дуже багато крему, дуже багато вишні.
Тепер про ціни. Сінабон коштував 78 гривень, крафін з вишнею – 108 гривень, фільтр кава з бонусним хлібчиком з маслом – 65 гривень. Разом вийшло 251 гривня. Я готова співати оди кохання до цього вишневого крафіну, тому що він дуже ніжний, він дуже хрусткий, в ньому багато крем-сиру, в ньому багато вишні, вона не кисла, вона солоденька, і він такий прям такий... Що вам сказати? Мене вражають і сінабонами, і хлібчиком, і крафінами, і фільтром. І мені все дуже подобається. Тому, чесно, це ну, відверта рекомендація прийти, скуштувати, насолодитись. Ви можете купити собі хлібчик додому. Я бачила тут дуже багато різних хлібів. Ви можете просто скуштувати смачної кави. Ви можете просто прийти, сісти, насолодитись тим життям, відпустити всі турботи. Відчути аромат затишок хліба і все, більше вам нічого в житті не треба. Отак. Зараз ми знаходимося в Futura Hub на Кульпарківській 200А. В першу чергу це бізнес-центр та коворкінг, але для нас він цікавий своїм гастрономічним різноманіттям. І перший заклад, в який ми тут завітаємо, це КОТ. Місце для тих, хто шарить. І чому це КОТ та місце для тих, хто шарить, ми запитали у бренд-шеф-бариста Андрія Костенюка. Чому КОТ і чому для тих, хто шарить? Андрій, розкажи цією, поділися з нами цією таємною інформацією. Взагалі, першочергово, неймінг КОТ з'явився через те, що ми вважаємо, що ми розгадали код найсмачнішої кави і ділимося ним усіма бажаючими. Взагалі, першочергова, якби наша така цінність, це якість, і ми ділимося цією якістю зі всіма нашими відвідувачами, і ми нікого не повчаємо, кому як що споживати, ми нікого не засуджуємо за його смаки, і власне навколо себе і збираємо таких однодумців, з якими ділимося всім, що ми знаємо. От. Ну, ми можемо відверто сказати, ми нікого не засуджуємо за американо. За будь-які та ваші смаки, вподобання і я би навіть сказала, виверти фантазії. Так? Так. Взагалі в нас є така теорія в коді, що найсмачніша кава це та, яка подобається тобі. Це вірно, та вірно, логічно. Можливо, стоїть якась цікава історія за цією назвою. Ну, все ж таки, треба було до неї прийти. Взагалі, спочатку люди не дуже зрозуміли, що ми розгадали якийсь код і ділимося ним з іншими. А люди, які працюють в сфері IT або програмування, сприйняли це як маркер, що це кав'ярня для них. Тобто кав'ярня для програмістів або для айтішників. От, бо код. Не ображайтеся, айтішники, кав'ярні не тільки для вас робляться. От, але я думаю, що всім раді, всіх вітають, приходьте. Зараз ми знаходимося на локації Futura Hub, про яку я вже казала. Ви тут можете скористатись коворкінгом. От, тепер у мене такий коротенький бліц. Класика чи фільтр? Фільтр. Фільтр, окей. Тоді методи обробки. Натуральна, мита, анаеробна чи щось цікава ферментація? Натуральний. Натуральний, окей. Улюблена країна? Ефіопія. Ефіопія. Одна, до речі, з... Того, що я чула останнім часом від обсмажників, взагалі від бренд-бариста різних, Ефіопія – це фаворит чомусь, і всі за квіточки, за фруктики. Так, для мене, наприклад, чашка митої або натуральної Ефіопії – це максимальна насолода, я можу відволіктися, випити просту, зрозумілу, читабельну чашку і отримати повну насолоду від неї. До мене це Ефіопія, і я думаю, що це через те, що перша реально комплексна і смачна чашка кави якоїсь чорної – це була ефіопійська натуральна кава. Так, це часто зустрічається. Ну, тепер до теми нашого випуску сьогоднішнього. Скажи, сенебони чи пампушки? Пампушки, звичайно. Пампушки. А ми тоді біжимо їсти ваші пампушки і розкажемо вам про них далі. Нам принесли наш пампушок. Я вбрала смак шоколад-горіх, і зараз я покажу, що там всередині. Розкажу, наскільки він пухкий, наскільки він солоденький, наскільки він взагалі смачний. Ріжмо. Ох, такий. Шоколадного горіхової пампухи. Треба трошки постаратись, щоб його обрізати, але
повністю заслуговує на назву пампушок. Я дісталась до самої середини пампушка, до начинки. Там щось хрустить, і це явно щось хороше. Скоріше за все, це якась карамелька. Він шоколадно-горіховий, шоколад відчувається менше, ніж горішки, але він відчувається оце збалансовані. Знаєте, в смаку він дійсно от на 50% шоколадний і на 50% горіховий. Начинки дуже багато. Сам пампух доволі солоденький, тому я рекомендую брати до нього фільтр. Він буде трошечки нівелювати цю прям яскраву солодкість. Тому що, наприклад, з чимось молочним, як капучино або латте, ну, на мій смак буде за солодке. Але загалом ставлю величезний лайк. Якщо ви вже куштували пампухи в Коді, напишіть в коментарях, як вам, а я буду доїдати. Ну і не відходячи далеко по сусідству з Кот, ми вирішили завітати в пекарню-кондитерську Шоко, де подають найсмачніші, за чутками, у Львові круасани. Ми перевіримо, як це, а поки що трошки поговоримо і поспілкуємось про Шоко з шеф-бренд-бариста Юрієм. Привіт, Юр! Привіт. Ми хотіли би трошки більше дізнатися зсередини про особливі Шоко, адже це дуже популярна мережа пекарень кондитерських у Львові. І розкажи про його особливість і як ти думаєш, чим він от чіпляє ваших гостей? Сам проект Шоко, він був відкритий у Львові у 2016 році. Ми доволі така вже... Солідна компанія вже за 8 там, років. Вже, там. До речі, нам вчора було 8 років. Тут мають бути фанфари, аплодисменти і лайк. На той момент у Львові не було де скуштувати класного, трушного круасана, еклера. І наші засновники вирішили створити щось таке у Львові. Хотіли зробити цей проект таким, яким і вони є самі, та і загалом ціла наша команда. Такими простими, сучасними і всім зрозумілими. І тепер розкажи, будь ласка, трошки про локацію, адже ми знаходимося в Футура Хабі. І, наскільки я знаю, ви поєднали тут і винний бар, і кондитерську. Як взагалі це все компонується? Розкажи, будь ласка. Так, Шокозвін відкрився, це не була наша перша локація, відкрились трішки згодом, і сама задумка була створити, поєднати саме французькі десерти, французьку випічку, круасани саме, разом із вином. От, і сам інтер'єр, насправді, дуже лаконічно і стильно зроблений, оскільки в інтер'єрі саме практично усі дерев'яні елементи – це частини винних бочок. В нас за спиною, не знаю, чи буде видно, там 32 винні бочки саме з Бордо. От справжні, в яких витрималось вино, кришки з цих бочок, вони використані також в інтер'єрі столів. Так, як у нас кавовий канал, ми трошки про каву спитаємося. Класика чи фільтр? Фільтр. Окей, тоді обробка натуральна, мита чи якась анаеробницька ферментація? Загалом, не скажу, що є щось улюблене, але я насправді більше надам перевагу натуральній обробці, чому вона, мені здається, більш солодшою, та і більшість гостей її можуть сприйняти правильно, хоча багато хто посперечається. Ну, значить, так про смаки не сперечаються, та, але ну, натурально така зрозуміла всім. Можу ще дещо сказати. Нещодавно скуштував класну штуку. Це в нас, до речі, під еспресо. Частиною нашого бленду є Бразилія від компанії Datera, яка сама плантація міксує одразу зелене зерно, яке обробляє напівмитим методом і висушені на дереві ягоди. От. І це насправді дуже цікавий експеримент, тому що Бразилія ніби напівмита, все класно стало і зрозуміло, але ні, це зерно насправді мене доволі зацікавило, і тому ми зараз готуємо еспресо і всі похідні напої саме на цьому зерні. Ага, тобто тут можна ще й скуштувати доволі ексклюзивні лоти, як би так сказала. Юра, дякую тобі за те, що поділився своїми вподобаннями і взагалі розповіддю, історію про Шоко. Може, є що сказати та побажати. Скуштуйте обов'язково смачну каву, але ігристо на барі Звін. Поєднайте з будь-яким насправді десертом. От, або скуштуйте нашу випічку, так як ви її планували.
який нам принесли наш мигдалевий круасан. По-перше, подивіться на його розмір, він просто величезний. І зараз ми його будемо перевіряти на ніжність, на те, як він хрумтить, на те, скільки там начинки, наскільки він взагалі мигдалевий. Але перш ніж я почну його їсти, я вам трошечки розповім про те, як його запікають. Це double-baked круасан. І як нам розповіли, спочатку запікають пустий круасан, потім його вимочують в ромі, в спеціальній рідині, для того, щоб надати йому цього мигдалевого класного смаку. І потім його повторно запікають. І вуаля, перед нами наш мигдалевий круасан. Ну а тепер давайте хрумтіти і насолоджуватись. Хрумтить добре. Неймовірно ніжний, смачний, багато начинки, яка от буквально, подивіться, вона прям виривається назовні. Боже. Все в мигдалі, все в круасані, але смачно капець. Я не дарма взяла до круасану капучино, адже знаєте, як роблять у Франції? О, так. Ну, і що було неочікуваністю для мене, я знайшла у Львові особливий французький десерт. Пан Шоколя. Ну що, готуйте ваші... Чекайте. Ви чуєте? Я сподіваюся, що ви почуєте. Шоколадна начинка тут не схожа на нутеллу, і це мені в ній подобається. Це щось середнє між молочним та чорним шоколадом. Тісто як просто хмаринка. Ти ніби кусаєш цю булочку і таке відчуття, що в такому летючому, легесенькому платіжку десь ходиш по Єлісейським полям і десь там Ейфелева вежа, а не Футура Хаб у Львові. Я не знаю, чи це можна казати на Ютубі, але сексуальні пан Шоколя і мигдалевий круасан. Однозначно рекомендую, це було дуже класно, це було дуже смачно, в міру солодко. І взагалі, враховуючи весь асортимент кондитерських виробів та випічки в Шоко, я впевнена, що кожен знайде для себе щось. Це не обов'язково має бути круасан або пан Шоколя, але я вам дуже рекомендую завітати сюди і щось спробувати. Ну і врешті-решт ми п'ємо каву, а ви можете скуштувати поєднання, наприклад, круасану з вином або будь-якої іншої випічки.